Проєкт, який передбачає підтримку закарпатських рятувальних служб, Польща втілює з минулого року. Допомогу від сусідньої країни отримали підрозділи ДСНС у Сваляві, Хусті та Ужгороді. Цього разу основні навчання проводять в обласному центрі, сфокусувалися на допомозі людям, які постраждали унаслідок ДТП. Учора польські інструктори провели майстер-клас із розрізання автомобілів, а сьогодні показували, як витягнути поранену людину із машини, щоб не травмувати її сильніше. Іноземні колеги привезли закарпатцям подарунки. Це комплект гідравлічного аварійно-рятувального обладнання, а також медичне спорядження, потрібне для надання першої допомоги, щоби не чекати лікарів. Цього року ми закупили третій комплект для порятунку на дорозі. Минулого купили два таких комплекти. Завдяки цьому обладнанню можна самостійно витягнути людину, яка заблокована в машині. І закупили обладнання для потреб медичного, закупили сумки, шини для фіксації переломів і ножі. Ужгородські рятувальники розповідають, що уже перейшли на європейську систему надання першої допомоги, а нове обладнання принципово не відрізняється від того, яким користувалися раніше. Однак користь від нього буде неабияка. Це обладнання є новим обладнанням, воно дісталось нам з Польщі, і воно є сучасним, з ним більш краще працювати, закріпити пострадавшого, безпечно виняти його з автомобіля так, щоб менше завдати йому шкоди. Цьогорічні навчання закарпатських рятувальників триватимуть до п'ятниці 23 серпня. До того часу вони щодня будуть тренуватися надавати першу допомогу за стандартами, які зараз діють Україна, Європа.